де ми взяли гроші на старт. Я кажу, давай я куплю. Я довго не думав, також познаходив швидко гроші. І що робить? Ти в цьому що шариш? Ну, я розумів, що воно залетить, бо це теж був за цього отряду контенту з перчинкою. Як розказував, що я йому ноздрі там попалив воском там, чи ні? Оце, скажімо так, нюанс барбершопів. Але Великі справи з малого. Проєкт про людей, які ризикнули і вклалися у власну справу. Кожен випуск – це історія малого бізнесу, де ви почуєте не про успішний успіх, а про реальний досвід підприємців. Випадковостей не існує. Є лише моменти, коли ми наважуємося змінити чужу історію на власну. друзі, вас вітає місто Герой Ірпінь. Мене звати Антон. Мене звати Микола, і сьогодні ми розповімо вам свою історію бізнесу. Молодий барбершоп з неймовірно крутими профі. Ми не просто стрижку даруємо вам, а емоцію. Приходьте до нас, ви все побачите самі. Ми працювали над кожним клаптиком цього барбера. Як вам стрижка? Ви прийдете до нас ще. Що ви хотіли побачити у нашому барбері? Простір, куди повертаються. Тут знають, ким ти хочеш бути. Фу, ні, нормально. Та ні, ну що можна. Надо, щоб вже сильно і не матюхатися. Дуже така кумедна історія, я вважаю. Роки 2 тому мені дзвонять друзі і кажуть, у 9 вечора це було, це дуже важливо. Збирай речі, завтра у 6 ранку виїжджаємо в Одесу. Я приходжу додому, кажу дружині, допоможи речі зібрати. Вона каже, та я тобі допоможу, але ти бачив, ти зарос, дуже зарос. Тебе, не зачіска, а просто, це жахіття. Я кажу, що робити, вже 9 вечора, я не знаю навіть, де вже підстригтися. І я беру телефон і починаю обдзванювати просто там якісь салони краси, барбершопи. Я просто обдзванюю все, що є. Або не брали слухавку, або мені просто казали, ти що, дебіл? 9 вечора, що ти, завтра приходь, і все. І тут я телефоную цей барбер, бере слухавку хлопець і каже, ми вже зачинені. Я кажу, друже, будь ласка, люба сума, мені треба підстригтися, я завтра уїжджаю. І він такий задумався, я розумію, треба його дожимати, додавлювати. Я кажу, давай, називай суму. Він каже, так взагалі стрижка 500, хай буде 2000. Кажу, добре, хай 2000, в мене немає виходу, добре. Я приїхав, він мене почав підстригати, і ми з ним почали розмовляти. І він стриже з фонариком таким, бо світла не було. Тут не ремонту не було, нічого взагалі. Мені було похрін, мені треба було лише підстригтись. І ми з ним так розговорилися, він каже, в мене є співвласник, нічого не робить, не хоче розвиватись. Я йому кажу, а скільки там коштує доля бізнесу, якщо не секрет? І він каже, 8 тисяч. Я кажу, давай я куплю. Він задумався і на наступний день мені телефонує, каже, давай. Так почався, скажімо так, мій шлях по барберу. Це ж я приїхав вже з Одеси. Сказав дружині, я там купив частку барбершопу. Вона каже, і що робить? Ти в цьому що шариш? Я кажу, та ні, там людина зі мною вже стриже, шари, все буде добре. А що за людина? Я кажу, хер його. Я його перший раз бачив, але людина начебто нормальна. Так живили реально. Якраз цей період, виходить, було як. Цей хлопець, який тут працював на той час, ми якийсь час спілкувалися, товаришували. Мені, в принципі, дуже подобалася сфера барбершопів і ця вся культура, і, в принципі, сам бізнес. І він каже, що зараз з'явився в мене новий співвласник. Я з ним говорю і кажу, що, можливо, вам треба когось на роботу. Тільки не стригти, кажу. Він каже, можна адміністратором? Я кажу, давай. Кажу, мені просто цікаво попрацювати, попробувати. Моя перша зустріч взагалі з Антоном, яка була. Ми приїжджаємо до нього додому, піднімаємося, я не знав, як він виглядає. Мені оцей другий співвласник хлопчик мені розказав, що такий, скромний мужчина,
Да, делікатний. Я собі уявляв, Мужчина. думаю, такий, невеличкий, культурний, з галстуком, там може якийсь, не знаю, бізнесмен. Я приїжджаю додому, піднімаємося ми, і виходить Антон. Він виходить в трусах, такий гарненький. Я перший раз його бачу. Каже, привіт, приходьте, сядемо. І раз він мене спитав, що там, хто, куди, як. Я йому трошки порозказав, кажу, все, хорошо, завтра виходь. І так склались потім обставини, що цей співвласник, він виїжджає з країни, вже буде виїжджати, точно знаю. І є можливість викупити долю. Тобто, щоб я став з Антоном. Я довго не думав, також познаходив швидко гроші. Ми з Колі зізвонились просто. Я кажу, я буду дуже рад, якщо ти будеш моїм співвласником, будемо працювати. Дивіться, історія про те, де ми взяли гроші на старт, в нас, мабуть, однакова. Що я, що Коля, ми займались у соцмережах, саме у Інстаграмі, продажем речей. Я продавав взуття, а Коля, я знаю, що він продавав одяг. Я цим займався з 18 років, коли поступив в універ. Також в нас ще були держпрограми. Ми також зверталися до бухгалтера, і вона нам допомагала з держпрограмами. Ми виграли грант на Барбер. Якщо я не помиляюсь, це було десь 5 чи 6 тисяч доларів. Да, десь. Це було 5-6 тисяч доларів, так, і ми покрили там деякі ремонтні роботи за суму цього гранту. Ось так. Можна про грант говорити, так? А що нельзя? Ми його вже закрили. Гроші на справу в той момент, коли в мене з'явилась можливість стати співвласником, деякі кошти були якісь заощадження за той час, але основну частину довелось позичити досить, комусь це можливо було б ризиково, але я вже знаходився тут, я розумів, тобто, що це за бізнес, як він влаштований, тому що я був всередині нього, я все розумів, як воно працює. І я розумів, що пройде деякий час, я спокійно там все віддам і воно буде працювати і приносить користь всім. Дивіться, у партнерстві одразу ми почали робити саме ремонт барбершопу. Як ви бачите, тут зараз 5 робочих місць. І в кожному робочому місці вбудована мийка. Тож, бо клієнту не треба вставати і йти там метрів 5-10 до мийки, мити голову, потім назад йти на своє місце, сідати і щоб його там підстригали. Це некомфортно, але таке є у багатьох барбершопах і досі. Ми це обрали і зробили все для комфорту клієнта. В нас було 2 місця робочих і 1 мийка. Тож, бо якщо приходить одразу 2 клієнти і треба їм підстригтись, один чекає іншого, поки першому помить голову, він йде підстригатись, потім другий йде. Не камільфо, скажімо так. В нас, як ви бачите, високі дзеркала, дуже багато світла. Це дуже комфортно самим барберам робити зачіску стильну, чудову. Вони все бачать і, скажімо так, це дуже круто. Зробили чіл-зону, де у нас безкоштовні напої, де у нас є настільні ігри, де у нас є Sony PlayStation. Повісили вивіски, LED-вивіски, картини повісили. Акцент на тому, щоб, знаєте, люди не просто приходили і стриглись, а люди приходили і, як вам сказати, душою віддихали тут. Окрім того, що сказав Антон, в реструктуризації барбершопу, якщо так по пунктам розповісти, як це відбувалось, ми зачинились на певний термін, це десь приблизно 2 тижні. За цей час ми зробили ремонт. Після відкриття ми почали приділяти увагу дуже багатьом моментам, пов'язаних з сервісом, стрижками, підвищенням кваліфікації майстрів. Також велику увагу приділяли ми тоді контенту, щоб це все висвітлювати, тому що це також відіграє не менш важливу роль для того, щоб приходили нові, щоб про нас дізнавались. Дуже велику увагу приділили сервісу, те, як клієнтів зустрічають, як про них піклуються. Що не просто «добрий день, там, ви постригтесь і стрижіться, раді Бога». Поспілкуватися, запам'ятати, кого як звати, запам'ятати якісь моменти, що вони люблять.
Найважче на початку нашого шляху було, мабуть, це набрати команду професіоналів, які будуть в нас працювати. І ми брали людей навіть там по 18 років їм було. Опиту, стажу було маловато, і ми проплачували їм майстер-класи у самих топових барберів України. Це було все за власний кошт, тому що у людей просто грошей не було. І так, потрішки вони виросли в чудових майстрів, які зараз там топ-барбер, амбасадор барбери. Моя порада – це не боятися і знайти місце, де тебе гарно і класно обучать. І в подальшому, щоб тебе залишили на працю, щоб ти заробляв гроші. Зараз дуже популярна тема – це саме прийти в барбершоп. І можуть бути досить досвідчені майстри, які тебе обучать. Або набере популярності також якісь барберські академії, де люди просто навчаються. Мій перший клієнт. А якщо я не пам'ятаю? Видумайся. Як розказував, що я йому ноздрі там попалив воском там, чи ні? Ну, єдине, що я пам'ятаю, у мене був перший клієнт, який прийшов на стрижку, постриг я його нормально, але в нього була ще така процедура, як видалення волосся воском з носу. Лишка встаємо. І виходить, мені ніхто не показував, як це робити, і Саня, наш майстер, сказав, береш ватні палички і засовуєш у воск. А воск він дуже гарячий був. І я йому засунув прямо в нос ці палички, і через декілька секунд буквально бачу, що він тупо плаче. Я такий стою, думаю, а що я зробив не так? А потім такий розумію, що я йому тупо все попалив. Ну, таке теж було. Я навчався досить довго, бо я не міг дуже якісно, так скажемо, приділити цьому час, бо я ще заміщав свою паралельну роботу у продажах вало. І я навчався там 1-2 рази на тиждень. 2 рази це було прям ідеально. Бо я виходив на роботу на 11-ту, і моделі, на яких я мав стригти, вони не могли на час, який підходив мені. І тому я навчався приблизно місяці 4, десь так. В мене, наприклад, не було ніякого хвилювання, мені наоборот це дуже подобалось, і я якнайбистріше хотів вивчитися. Переживання почалися вже, коли почались якісь ранги, коли я був там молодшим барбером, потім барбером. І коли вже дійшов до старшого, то ти маєш людині давати ту якість, за яку вона платить гроші. От тоді з'явилися якісь переживання. Але з часом вони проходять і все становиться на свої місця. Звичайно, я б хотів би створити якусь свою справу, розвиватись самому, але щоб відкрити, наприклад, ту ж саму сферу барбершопу, треба давати людям ту якість, яку майже ніде не дають. Тобто стати номером 1. Це по-перше. А там поживемо, побачимо. Це не заслуга прям наша, це, я рахую, заслуга усього колективу. Так, 100%. Від мене і від Колі ми повинні, в принципі, приводити сюди клієнтів. Да. Все рівно як там, листовки, телевізор, банери, TikTok, Instagram, Google карти, Google отзиви. І тоді буде максимальний результат. А від самих барберів потребується професіоналізм, який вони дають клієнтам. І клієнти вертаються до нас. Да, і вони більше того, вони не самі вертаються, вони розповідають своїм друзям, ті в свою чергу своїм. І у нас через те, що максимально якісно так налажено, що ми їх приводимо, барбери виконують максимально якісну свою роботу, вони 90% повертаються ті ж клієнти. Тобто там мінімальний відсоток, хто потім другий раз не приходить, ті, хто просто не з цього міста, які там приїздом були, заїхали, там постриглись. Ми знаходимося в Ірпені. По цій локації дуже важливо комунікувати також з іншими малими бізнесами. Це може бути, як у нас там спортзали, СТО. Ми можемо обмінюватися візитками, ми можемо обмінюватися якимось опитом в плані зйомок відео. Коля доповнить, що в нас там з тренерами є колаби і тому подібне. Дивіться, відповім по порядку. Результати даються дуже класні. В тому плані, це все люди, які тут проживають, їх знають. Вони також ведуть свої соцмережі. Да? І коли ми з ними, наприклад, я організовую зйомку, да? Ми там з Антоном придумали ідею, як це буде. Приходить до нас, був випадок, приходила Віка, вона тренер тут в залі. Вона приходить, ми придумали відео,
воно на барберську тематику, але спортивним підтекстом, так як вона тренер. Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, у вас є барбер-дівчина? Доброго дня. Так, звичайно. Тільки мені таку, щоб максимально спортивна була. Топ-майстер Вікторія. Може, трохи розігрілись? Я не проти. Ні. Bad bitches in a beamer, that's a big deal. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Ну що, переходимо до стрижки? Та тих спортсменів. І воно наскільки класно поєдналось, відео набирає велику кількість переглядів, у неї є аудиторія, реакція вау, наша реакція нашої аудиторії вау. Ми і обмінялись і аудиторією, і до нас прийшли нові клієнти, і медійно ми вже виросли, і всі в плюсах. І так само воно ж відображається в співавторстві і в неї на сторінці, так само піднімає охоплення і їй. І як ми до цього прийшли, чесно, не знаю як. На інтуїтивному рівні, просто логічно проаналізувавши, подумавши, яким чином ми можемо запросити, тому що у нас, якщо брати, наприклад, Київ, дуже багато там є медійних людей, блогерів, там масштаб дуже великий. Там зрозуміло, що можна там писати, запрошувати за гроші, все. У нас для того, щоб зібрати максимальну клієнтську базу саме з Ірпеня, ми зрозуміли, що треба запрошувати людей, яких знають в Ірпені, в яких схожа цільова аудиторія з нашої. Зрозуміло, що ми ж там не сколаборуємося з барбером якимось іншим, да? Вміємо комунікувати, вміємо спілкуватися, так воно виходить. Я не знаю, може просто так, поціловані Богом. Так, тут почати легко і важко. Почнемо. Вчається, ходив до мене дід один. Такий, так скажемо, більше, мужичок, років десь 50, такий, солідний, на поло, на Том Форді. Такий, прикольний. І щось, я його настриг десь скільки, десь місяць-два, і потім щось він, почав, чудить, Я йому, мию голову, прям тут, реально, прям тут. І він, починає, постанувати. Я, в шокі, я такий думаю, ладно, Він каже, а помасируй, голову. Я взагалі тоді, в шокі був. Думаю, ладно. Я його, беру його, все, посадив. І в нього такий голос, пісклявий. Я, звісно, не розумію, чого. Що-то там нечисто, було. Злякався? Сильно. Дивіться, також з часом ми з Колею зрозуміли, що дуже важливо все правильно трактувати чоловікам. Тому що коли підходиш до клієнта і кажеш, у вас тут борода вже там вицвіла або рижувата, ми вам хочемо запропонувати її покрасити. Всі так відповідають, я що, ми кажемо, та ні, просто покрасити бороду, щоб гарно ви виглядали. Відказуються на відріз. І ми просто кажемо, не хочеться зробити камуфляж бороди. Всі 100% згоджуються, камуфляж, це по-пацанськи. Камуфляж – це друге діло. Звісно, робимо. От такий ще у нас підхід. Завжди є страх зніматися, цей страх треба виганяти. Отак. Найбільше турбує всіх людей це те, що подумають люди, і через це багато хто боїться знімати все. Але потрібно, як ми собі бачимо, це перш за все інструмент, завдяки якому потім ми отримаємо нових клієнтів, впізнаваність нашого бренду. Тому зараз, в теперішніх реаліях, це потрібно робити. Ті, хто переживає, що там подумають люди, я вам один лайфхак розкажу від себе, якщо дійсно переживаєте. Якщо переживаєте, що хтось побачить там або з родичів, з друзів, просто блокируйте їх, ніхто їх не побачить. Звісно. Популярність в тіктоці, як це було? Ми знімали взагалі, як у нас відбуваються зйомки. У нас є список ідей, ми просто йдемо підряд і все знімаємо собі по контент-плану на найближчі 2 тижні вперед. В перерві, поки ми це знімали, я просто побачив одне відео також на зарубіжному тіктоку, і ми його трішки дещо доповнили, і зняли ми його за 5 секунд. Десь так, одним дублем, і не те, щоб я не вірив, що він не залетить. Там був такий трошки з причинкою він, і я розумів, що він має набрати. Але я не думав, що він набере так швидко і так багато просто. You
see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Я заливаю це відео, проходить менше доби, і я бачу 300 тисяч переглядів. Це на той момент найбільше набрало і так швидко. Я бачу кількість лайків, кількість збережених всього, я розумію, що ми потрапили в рекомендації. І потім наступна доба вже я бачу мільйон. Бачу мільйон, а вечором мені починають насилати друзі з новосних пабліків, з Труха, цього, що побачили вас, що в Ірпені там пропонують авторські стрижки. Це була тоді у нас проблема з Тіктоком. Ми намагались, у нас не залітали відео взагалі. Тобто там 1000, це був потолок переглядів. І ми не розуміли, що. Я постійно думав, як потрапити так, щоб набрати ці перегляди. І це була прям як така ціль. І коли це відбулось, було неймовірне щастя від того, що дійсно воно вийшло. Дивіться, з одного відео, з мільйону, у нас прийшло близько 8 тисяч підписників на аккаунт Тіктоці. З наступних двох, які так само, вони підряд всі позалітали. Перший на мільйон, другий на 3,1 і третій на 9,7. На теперішній момент дивиться. З кожного відео десь приблизно однакова кількість підписників від 8 до 10 тисяч. Да. Коли ми закинули відео, яке у нас зараз набрало 9,7 мільйонів, ми взагалі не розраховували на це. Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see. Я розумів, що воно залетить, бо це теж був з цього отряду контенту з перчинкою. Я розумів, що він набере якусь кількість переглядів, але що він... Знаєте, яка там відбулася ситуація? Він потрапив в світові рекомендації. І нам навіть пачками там нас дивилися і індуси, і там і американці, і всі на світі. Я відкриваю просто там весь світ. І більше того, ці відео брали потім і інші акаунти в Тіктоці, і там була нарізка з прикольними моментами з барбершопів світових. І там ми були теж. Я розумію, що це, от так потрапить, це, дійсно, це... Я не скажу, що це доля фарта. Десь в якійсь мірі теж так, але, це круто, дуже круто. Звізду зловили? Ні, нормально, все просто далі продовжили працювати. Дивіться, я скажу так, під ключ 24-25 тисяч доларів. Ремонт, там, на рекламу, на все, там, підлічки оці, щоб знімати відоси, на все в сумі під ключ. 24-25 тисяч доларів обійшлося. Мастер-класи для барберів, це теж враховано на перший період. Це дуже важливо. Воно там по мілочам, але воно збирається дуже, дуже нормальна сума. Ось 25 – це під ключ, скажімо так. Мабуть, ні для кого не секрет, але бізнес саме барбершопів, він цінується дуже низько. Чому? Всі задаються таким питанням. Мабуть, тому що якщо від тебе уходить майстер, ти втрачаєш клієнтів і одразу втрачаєш майстра. Це, скажімо так, нюанс барбершопів. Але треба робітникам давати просто те, що вони хочуть. Чудові умови праці, комфортний графік. Я вважаю, що це теж це дуже великий плюс. Добре відношення до людей, нормальна зарплата. Так, дійсно, це може здатися дуже ризиковано, що це можна там вкластись, він там піде все, але по факту про нашого, наприклад, майстера, про Тимофія, який у нас прийшов дуже молодим і все. Він взагалі нас сам знайшов. Тобто ми його навіть не шукали, він прийшов, і ми побачили просто, що в нього є дуже сильне бажання працювати. Він про це і казав. І, звичайно, коли воно є, звичайно, хочеться допомагати цьому, тому що в цьому зацікавлені і ми, і він. У нас так вийшло. Ми розказуємо свою історію. Ми зробили класні умови, ми показали, що він є важливим, тому що у нас, найголовніше, що є, це колектив. Це те, без чого тут будуть просто стіни. Кожен розуміє концепцію закладу, кожен розуміє, навіщо він тут. Кожен хоче заробляти, і кожен вдосконалюється постійно все робить. Ми, тобто, як одна така родина. Вони хочуть стати дуже класними майстрами. Ми хочемо зробити дуже класний сервіс, класний барбершоп. От і все. Чим відрізняється просто барбер і барбер-професіонал? Це для мене. Коли сам барбер розуміє, за чим до нього прийшов клієнт. Клієнт приходить, і він там мовчазний. Він просто хоче якнайшвидше підстригтись, за 20, за 25 хвилин. Тому що йому це не подобається.
Ну, йому стрижка не подобається. Йому просто треба прийти підстригтись, тому що він вже, лахміття такі. Він його просто швидко підстриже, не задасть жодного запитання. Клієнтам 200 гривень на чай дасть, скаже дякую, через місяць побачимось. А є клієнт, який приходить, і він хоче з тобою поспілкуватися, він хоче випити кави, він хоче розкрити якусь свою тему, розказати про свою сім'ю. І барбер вже на нього виділяє не 20 хвилин, а годину. Все. Клієнт – сама щаслива людина. Я не курю. Я не хочу. Я хочу какать, да? Є така практика, що барбершопи закриваються. Я не скажу, що це прям дуже багато, але я розумію причину, чому так відбувається. По-перше, всі роблять акцент на тому, щоб заробити кошти в першу чергу, економлячи на сервісі, на якихось моментах, які є дуже важливими для того, щоб були клієнти. Перший момент. Другий момент – незрозумілі витрати, незрозуміло на що, те, що наразі не потрібно. Тобто починають відкривати барбершоп, вкладаються в якісь помпезні якісь моменти, декору і всього іншого, не маючи при цьому якісних майстрів і решти. Також просто можуть погано проаналізувати місце, де вони обрали. Не розуміють, хто в них буде стригтись і, відповідно, неправильно ведуть свої соцмережі. І от через ці фактори вони думають так, ми вкинули, і ми ще зразу сходу бам-бам-бам-бам-бам, все собі забрали, десь там, не знаю, куди вони там їх витратили, і все. Тобто нема ні реінвестицій, нічого вони не шукають і не вдосконалюють нічого. Тому от набір цих факторів приводить до того, що більшість барбершопів просто закриваються. Дивіться, я вважаю, що барбершоп – це нелегкий бізнес. Я взагалі вважаю, що в нас в житті немає чогось легкого, що просто так взяло тобі і досталось. Хотілося б, але такого немає. Ми з Колею віддаємо сюди всі свої сили. Ми тут завжди знаходимось, ми завжди щось робимо. В нас, знаєте, отакий список, що треба зробити. І коли ми це робимо, він оновлюється і ще стає більше. Дивіться, якщо хтось захоче зробити з нуля, я не думаю, що це буде легко, але я хочу сказати людям, щоб вони пробували це робити, якщо їм це подобається. Хай беруть держпрограми, якщо мало коштів, і по чуть-чуть, потрішки прийдуть до того, що ми маємо зараз. Так, перше, що потрібно зробити, це обрати локацію. Локація, який, на перший погляд, подобається самому тобі, і ти вважаєш, що там, скажімо так, багато проживає людей, які будуть до тебе ходити. Потім відкриваєш ФОП, грант. Закупити треба все обладнання для барберінгу, машинки, шейвери і тому подібне. Його дуже багато, якщо його буду перечисляти, це буде дуже довго. З приводу відкриття ФОПу я раджу другу групу. Дуже доступні умови, ідеально підходить саме для барбершоп. Коли у вас вже є рахунок ФОПа, ви обираєте собі там банк відповідний, неважливо, який це банк. І самі банки, вони надають свій термінал. Ми працюємо з одним із банків, просто на гарячу лінію в підтримку написали, так і так, у нас є ФОП, ми хочемо приймати оплати по терміналу, все. Це робиться дуже просто, ми залишили заявку, приїхала людина, яка його встановила, все пояснила, показала і все. Нічого складного в цьому немає. Одне, що хочу наголосити, коли відбувається вже робота майстрів, ідуть там постійні закупки косметики, якихось продовольчих товарів і решти, обов'язково потрібно вести звітність, щоб потім в кінці місяця не заплутатись, коли вже зводимо саме касу, вписувати всі розходи, дивитися. І чому це також корисно для підприємців? В тому, що кожного місяця вони бачать, які були витрати, і таким чином можна проаналізувати, де, можливо, щось потрібно додати, десь потрібно лишнє щось прибрати. Це дуже важливо. Обов'язково також пораджу кожному підприємцю, якщо це навіть барбер або просто у вас є свій барбершоп, перше,
Коли ви його відкрили, обов'язково використовуємо програму Alteggio. Ми її зараз також використовуємо. Це найкраща CRM-система для барбершопів, в принципі, для багатьох бізнесів. Максимально зручно користуватися цією програмою, відслідковувати запис нових клієнтів, аналізувати прибуток за місяць, дивитися, в принципі, свій прогрес, який у вас за цей час відбувається. І також дуже зручно записуватися клієнтам. Вони можуть зайти, одразу обрати вільний час до майстрів, у них є повний перелік. І це економить і час і клієнтам, і так само і власникам. Тому, наскільки я рекомендую цю програму, я сподіваюся, що вони нам невеличку знижечку дадуть на свої послуги. Дивіться, ми вже задумуємося над тим, щоб відкривати ще один барбер. І саме у цьому місці. Ми і переросли, тут і стабільність на цьому барбері, і саме головне, ну хочеться ж розвитку, хочеться розвиватись, не хочеться просто залишитись на одному місці, де ти є. Ми не хочемо робити такий самий барбер, він вже є. Ми хочемо, щоб так, назва буде та сама з кайфом, але барбер буде трохи інший. І от саме з концепцією ми зараз определяємось. Ми розуміємо, що вже зовсім скоро буде таким чином, що клієнти вже не зможуть записуватись тоді, коли вони хочуть, тому що вже просто немає місць. І є все одно якийсь потолок. І ми не хочемо в ньому залишатись, потрібно йти тільки далі. Тільки так вони, це вихід з зони комфорту, 100%. Просто вже дійшли до іншого етапу. Треба йти далі. З п'ятниці по неділю вже люди не можуть попасти. З утра до вечора вже повний запис. І люди просто телефонують, доброго ранку, можна до Тимофія? Вибачте, сьогодні ні. А завтра? Вибачте, ні. А післязавтра? Це неділя вже. Вибачте, але тільки там... Вівторок або на Так, людина 3 дні, зараз у цих реаліях людина 3 дні чекати не буде. Людина каже, добре, а можна там до Олега? Ми кажемо, вибачте, але також 3 дні розписано повністю. Місяці 3 або півроку, і в нас буде ще один барбер. У нас же буде сеть. Початок сеті, такий. Так. Та десь ще в кізяки, не вступити. Прям, щоб факапів, таких повних, масштабних, в нас не було. У нас бувало таке, що там приходить людина, майстер неправильно зрозумів цю людину, як його там підстригти. І стрижка людині не подобається. Але тут дуже важливо виходити з цієї ситуації правильно. Треба поспілкуватися з клієнтом і сказати, вибачайте, мабуть, там ви не зрозуміли майстер, чи майстер не зрозумів вас, давайте зробимо так. По-перше, ми хочемо вам подарувати нашу продукцію, укладку, шампунчик чи якийсь засіб. І, по-друге, приходьте до нас на зачіску через тиждень, через 2, повністю безкоштовно. Дивіться, це, мабуть, по бажанню працює. Нема такого, що ми там 10% кожного місяця віддаємо на благодійність. Наприклад, січень місяць, дохід у малого та середнього бізнесу це 0. Такі 2 бублика. 2 бублика, там доходу немає, там тільки розходи. Генератор заправ, світло, масло і тому подібне. Тому, що можна дати на благодійність? Нічого. Якщо треба, купуємо м'ячі, інвентар. Пробуємо робити добрі справи. Я ж кажу, головне, що це все від душі. Я дуже щасливий, коли наші діти Ірпеня перемагають на змаганнях. Я приходжу, вболіваю за них. Я щасливий, що можу допомогти людям, скажімо так, а саме дітям. Найголовніше, до чого ми хочемо закликати всіх і власників бізнесів, малого та будь-яких всіх сфер бізнесу, до того, що не будьте байдужими, будьте дотичні до благодійності. Завжди, якщо у вас є, звичайно, на це змога, допомагайте іншим. І повірте нам, воно повертається вам і в справах, і взагалі. Це дуже корисна і невід'ємна частина, на нашу думку, бізнесу також.